Так, друзяки, всіх вітаю, всіх приветствую на очередной серии. Це вже буде втора по снайперу третьому. Ghost Warrior. Снайпер Ghost Warrior, да, вспомнив. Тереса вже вроді не ошибся. Нам дали руля і сказали, йдіть у ту точку. Ми зараз по GPS поїдемо потихеньку. Ти не забувай лайкосик поставити і підписочку на канал. Я буду дуже тобі вдячний, благодарний. Спасибо тобі огромне. І, звісно, приятного просмотру. Зараз ми йдемо. Не патно куди, не написано, а до убіжища ми йдемо. Поїхали до убіжища. О, мій Боже, я маю лізь мій майн з цією музикою. Так, а де субтитри? Не зрозумів. І чого в мене екран мигнув? Що це за мигання екрана було? Ноль 75 опыта, за що мені дали 75 опыта, а я якусь точку відкрив. Так, ну нам дають типа як відкритий мир, да? Якийсь не прям відкритий, єлі відкритий. Да, відкритий мир, дивись. Що це за точки? Ключова точка. Це наше убежище. Аванпости. Тут треба було теж як в Far Cry цей форпости уничтожати. Или це зачищати форпости? Тому що я во вторий грав, а там чисто була лінія, ну, по кар'єрі я так йшов, і не по кар'єрі даже, вірніше, просто лінія була місії і все. О, на букву F я пересідаю, виходить, в багажник, да, машини? А вийти на букву E. Я там просто місії виконував, місії за місією, і воно лінійно було все. А тут решили сделать открытый мир, да, и чтобы у меня было какое-то убежище. Я чтобы с убежища какие-то миссии выполнял по своему усмотрению. Как мне больше понравится. Так, а что у меня вообще за машина? Пикапчик, да? Такой, знаешь. А, это вообще не, это не его. А есть что-нибудь европейское? Так, у нас непонятно, что за машина. Що це за машина? Не, тут... О, це на ринок, кстати, похожа машина. Ну давай цю заперто. Тут, наверное, всі заперто, да? Да, вони всі закриті. Придеться їхати на нашій Ніві. Я потім, наверное, поміняю. Хочеться що-нибудь, якусь іномарочку. Заходь, заходь, давай. North, this is JSOC headquarters. Так, штаб-квартира. Ага, окей. Ага, окей. Казали, типа, ми тобі дали дані, їдь до убіжища, там все, короче, чуть-чуть надо по інформації. Це там, все там знайдеш. Окей, інформація, задання, убіжище, значить там його вже не буде. Ну давай поїдемо туди, подивимось, що там нас жде. А може якось сократити? А ні, наверное, лучше тут не їздити. Хотів просто якось знайти... А ні, можна, дивись, можна, я проїхав напряму, щоб не об'їжджати весь город. Хоча можна було і в город з'їхати, інтересно, як там город зроблений, наскільки він картонний, либо наоборот, симпатично зробили. Типа старались, уділяли там время, либо просто зробили картонний городок, треба було з'їхати лучше. Дивіться. Наскільки там, ну вже відлічається, типа, тут, от второї частини, що тобі тут вже дають, так, знаєш, типа, волю. Исследования. Можешь тут сам решить, куда ты в первую очередь пидешь и что ты будешь изучать, скажем так, да? А, так бежище даже сейчас захватить или что? Як він лазит по цьому? Як він по стенке? Ты бачил, стенка ровно, а він, короче, по стене. Лиза вверх. Ну, зашибись, у нас якийсь спайдермен. Так, а у нас стелс є, да? Давай пригнемся. Убежище. Ви попали в безпечне місце, де можна відпочити, змінити або створити предмети екіпіровки. Составити план дальніших дій і изучити зібрані розвідки. Розвідані, извиняюсь. Ну, це понятно. Короче, це типа наша база. Ми тут екіпіровку, інформацію, розвідку.
и так далее, и тому подобное. Я тут сам, да, у меня никого немає из команды. Я не знаю, можно дальше будет кого-то набрать из команды, нанять каких-то... Что тут таке все пустувати, набрать каких-то там, допустим, солдатиков и вместе с ними выполнять миссии. Было бы прикольно, можно было с ними как-то взаимодействовать. Так, что тут у нас? Арсенал. Ага, нам предлагают снайперку. Или это, наверное, та снайперка, что у меня была. Что еще есть? Все остальное закрыто, да? Ну слушай, оружие багатенько так-то. Есть Макмиллан. Урон в два раза больше, надо брать. Это получается такой больше карабин, да? А это уже, ну, прям снайперка. Отдача больше, ну это такое снижение шума. Снижение шума, если увеличивается, это значит лучше или хуже? Не понимаю. Ну а тоже с глушителем есть патроны, да? Стандартные, противопехотные, маркировочные, разрывные, штурмовые, за драпла. Дарпа. Траектория не зависит от направления ветра и гравитации, не требует регулировки прицела. Пуля всегда попадает точно в цель прицела. Нихера себе! Я хочу такие пули. Надо будет их, ну, типа... Понятно, что они сами нижние будут в самом низу. Наверное, сами последние будут разблокироваться. Разблокировки будут в самом низу. Это понятно. Типа надо на них стремиться. Будь-яка по пуля, яка буде летіти прямо, и на неї ні на що не влияє. О, блочний. Нічого себе. Тут лук есть. Есть АК. Есть, короче, якийсь автомат полуавтоматический с глушителем. Потом с булпапом, я так понял, автомат. Якийсь КТР. Наверное, якийсь Япония, Китай. Что-то оттуда, наверное. 7.62, да. Есть Келес Фонг. Ой, Лонг. Блин, что-то я... Так, есть пулемет, есть дробовик, даже два дробовика. Рекурсивный лук, типа обычный, и обрез. Ну давай видим блочный лук, интересно, как он будет с него стрелять. Стрелы надо покупать, бачишь, типа. И стандартные пули тоже. То есть, тут можно даже пойти в минус так, что ты не будешь с чего стрелять, получается, да? А как их покупать? А, типа, общая стоимость 20 монеток я потратил. У меня сейчас 5000 монеток. Давай штук 5, я не знаю, возьмем на сотню купить. Да. И у нас тут есть стрелы. Плоская стрела. В смысле, что это за стрела такая? С тремя лезвиями, получается. Плоская и с тремя... Это дороже, и урон дает два раза, больше, дивись. Давай возьмем эту с тремя лезвиями. Ну, стрел больше возьму, 10 штук, потому что они быстрее закончатся. Не знаю, правда, можно их собрать сразу после того, как убив? Будет интересно. Что у меня есть по стрелятах? Есть револьвер, выделюся. М9. Дальше не бачу их название. СЛП-45 якийсь. Они все закрыты. Давай пока у нас хай будет. Пистолет 24 патрона. Пойдет пока, что у нас два шприца есть. Две аптечки маленькие, одна здоровая. Есть нож. Нож тоже можно, какой-то керамбит. 4 ножа есть. Три таких закрытия. Есть пилотник. Это то, что у нас был на учении в миссии. И броня есть, бронежилеты. Но тоже закрытие. Окей, ладно. Я взял чуть-чуть патронов. 5 штук. А что так мало? Давай, наверное, возьмем еще больше. Я просто не совсем уверенный. Я так прям хорошо буду стрелять. Я не понимаю, сколько там будет врагов. И вообще хорошо, когда в тебе с запасом. Знаешь, что ты это потом не будешь шукать альтернативу, чем стрелять. Все, мы чуть-чуть купили. Используйте собранные ресурсы для создания различных типов боеприпасов, инструментов, которые вам помогут выжить в полевых условиях. Все, мы это уже сделали. Что у нас дальше? Верстак. Начать работу. Окей, что мы можем тут создать? Стандартнее. То есть у меня есть вариант, либо я могу сразу их купить, либо я сам могу создать из всякого хлама, да? Если у меня ресурсов хватает, я просто тут выбираю и создаю патрончики.
Главное, да, значит, буду опять брать, но игнорировать его. Чтобы более денежек сэкономить и потом... А так тут можно было сверху переключаться, дивись, тут есть арсенал, верстак, есть дневник. Це у мене, так понял, це буде всяка інформація і, наверное, якийсь... О, тут дуже персонажі є, слухай. Короче, тут інформація і місії, наверное, так? Да? Персонажі і фракції. Це за кого зараз я граю, так? Да? Василиск, Франк Сімс, Міла Норт. Ще хтось тут є. Сепаратісти, за них можна буде поіграти? Ні, за сепаратістів я грати не хочу. Давайте мені кого-нибудь. Як я можу їх вибрати? Я не розумію поки що. Це просто біографія. Це поки що не за нього граю. Я граю за того ж самого чоловіка. Є скривать. От бачиш, вже все обозначається. Отдохніть, щоб встановити здоров'я і ускорити течення времени. Окей, давай тоді. Ляжемо, то спимося. Можна вибрати самому время, да? Скільки я буду спати. Не знаю, ночью я не хочу идти. Сейчас получается обед. Обед. Давай чутка вздремнем. Запустить. Все, сделаем выход. Воспользуйтесь ноутбуком. Давай, это, наверное, ноутбук задание, да? Прикрепить. Ага, экран. Экран, я понял. Действие 1 называется у нас. Первая миссия. Два зайца называется миссия. Игорь Зайцев, российский контрабандист, разыскиваемый за незаконную торговлю оружием. Встречается с Арсеном Ковачем или Ковачем на заправке неподалеку. Займи позицию в холмах и жди их появления. Ликвидируй обоих. Сэр, есть сэр. Указать. Приступить к выполнению задания, конечно. Все, и нас по GPS. Все, в первую очередь нас интересует Арсен Ковач. Важная шишка в командировании сепаратистов. По нашим данным, он боржомский мясник. Перебил и сжег дотла целую деревню. У меня есть 1500 груз. Только это наших. Так, мне надо уже идти, или я могу еще почитать? Ага, не сомневаюсь, что за убийство Арсена платит жизнью. Окей. Говорит оружием Игорь Зайцев. Це, що ми про нього читали. Раз ми обоих Зайцев одолеєм. Так. А в мене є? А, машина все є. Copy. Out. Я не знаю, я правильно зараз беру машину? Я цей шума багато не нароблю. Може, треба було пішком пройтися, зробити маленьку пробіжку. Зайнятися спортом все-таки. І мені так то треба бігати з оружием туди-сюди і носити його на собі. З другої сторони машина теж хороша штука. Якщо треба буде тікати, буде проще. Так, я йду до точки вже, да? 170 метрів. Давай остановимо тут машину. Выйдем и пройдемся пешком. Там даже какая-то вышка есть, она рядом. Тут даже есть животные, прикольно. А ну да, я подалюсь прицель. Прицель. Они что-то не пугаются меня. Это дуже странно. Нихера такая. А ну давай присядем. Я просто трошечки в шоке от того, как он быстро двигает прицел, что у него такие руки трясутся здорово. Не, ну понятно, пушка то, наверное, сколько там, ну килограмм 8-10, я не знаю. По-разному, там же є веси по-разному. Так що все возможно, це, прикинь, півідра води з собою носить і перед собою виходить. Ну, гантелька даже невелика, я скажу. Так що, вже рукою подать. Він каже, я відмітив навігатором. Окей, у мене тут якраз вишка сама прям напрашується, щоб я на неї заліз. Шо? Не-не, не з упора, дай я вилізу. А ну, заховаю цю всю штуку. Для подйома, закончу боєприпаси. В смислі закончились боєприпаси? Я ж брав з собою. Так. Для подйома, нажміть. А чого? Нажміть для подйома, і я...
Хочу вылезти. О, все. Я, короче, запрыгнул, а не нажав букву Е. Не знаю, нажимаю Е, а він ігнорирує все. Так, що у нас дальше? У нас отмечено все. Там у нас якісь люди з оружием. Я їх теж поотмічаю на всякий случай. Вдруг вони будуть на мене нападати, щоб я знав, куди вони убіжать і откуда будуть стріляти. Буде чутка попроще, потім відстрілюється. Я ж всіх... всіх отмітив, наверное, да, 3 штуки. Или там хтось ще є? Це, кстати, прикольна штука, що стрілять з упора. Ти нажимаєш, він ложе. О, вони когось там грохнули? Жителі, виходить, да? Так, я більше нікого не бачу. Корови пасуться. Так, ну все, наверное, там тільки троє їх, да? Давай тоді. Займемо цю позицію. Не бачу ніхера, що мені треба зробити? Зайняти снайперською позицією свідом на заправку і не піднімати тривогу до прибиття об'єкта. Я поняв, я не зайняв. Там ще одна вишка. Зайняв, короче, тут, наверно, точку. До цього стріляти. Так, а як мені подивитися туди? Мені треба, наверно, дрона пустити, да? Ну, давай попробуємо. Треба іслідувати територію, поняти, де вони будуть. Головне, близько не під'їжджати до ворогів, щоб вони мене не засікли. Так. А, мені тут треба. Мені, наверно, сюди самим чоловіком треба йти, да? Самим главним героєм. Відсюди я буду стріляти. У нас тут взагалі лежить там телефон. Так, да, і карта, воно, короче, мені треба туди йти. Я неправильно на вишку не треба було підніматися. Неправильно, короче, я зробив. Йдемо туди, до того камня, до високої гори. Оттуда я буду працювати. А от, як отсюди, о, все є. Треба через них пройти, да? Либо я можу якось... слухай, а чого ми будемо з ними сусюкатися? Давай їх просто... уб'єм, тільки так уб'єм, щоб вони друг друга не бачили. Ну, типа, будуть спиною розворачуватися, я зразу їх буду знімати. Я думаю, вони мене не засічать. Не засічать. Не, типа, не замітять. Не засічать. От це скажеш, так скажеш. Бачите, типа, у них навіть на руці у кожного є жовта пов'язка, що, типа, і там жовта. А чого у них жовта пов'язка? Я ж надіюсь, це... сепаратисты ж, правильно? Бэмс! Чтоб его за сараем никто не бачил. Надо убивать его сейчас. Так, там есть все. Странно, что он типа с такого расстояния мы еще не бачим. И выстрел должен быть какой-то хлопок. Мы должны хотя бы напрягтись, а я не знаю, что... почувствовал какую-то опасность, там все дела. Ну вряд ли, о, сейчас замечают, бачишь, типа, я когда начинаю ходить, я замечаю, если я на картонах ходю, присел, то не сразу, ну, не замечают меня пока. Так, то надо с биноклем убить, там вроде возле него никого нема. Цей до него спиною, я него не бачу, да, или он, а не, разворачивается трошки. Сейчас он отойдет от него. Щоб я вже 100% знав, що друг друга не побачать. Вони ж туди далі за сарай не піде. Надіюсь. О, я десь там його грохну. Воно він лежить. Куди ти пішов? Не, треба зараз. Челюсть прямо, на. А чого цього не показало? Як я вбив в голову? Я ж в голову попав, или ні? Или, якщо немає цієї кінематографічної сценки, то... виходить, в голову не попав, да? Десь в шию? І що, все одно пуля, виходить, вбиває з першого разу? Це один вопрос. А второй вопрос, як мені боєприпаси поміняти? І камінь, і все. Камінь-приманка. В смислі? А де ж у мене були ці стріли? Там були прості якісь з лезвіями.
Я взяв з лезвіями. Вона пише мені, немає боєприпасів. Давай їх, кстати, попробуємо облутати. Можна? Или нет? Тут є обыскать тело. Що у вас є? Бабусик є? Товари для обміну є. Взята осколочна граната. Ну це непогано, слухай. Давай тебе пошукаємо, що ти... тебе є. Товари для обміну. 5,56 і аптечка. Ну так, короче, їх виходить. Надо общипувати. Дивитися, що у них є. Товари для обміну. Да, надо, короче, всіх желательно тоже обыскувати, щоб забирати у них весь лут, що там погано лежить, і потім на обмін, там либо якісь патрони, даже бачу, є, тебе не покупав. Полезно, короче, по... А, тут треба перестрибувати вверх. А я можу якось отсюда вилізти? Я можу карабкатися по чому-небудь. Ні. Головне не вбитися, це менше, що мені хочеться. Мені якось треба піднятися туди наверх. Які в мене є варіанти? Не знаю, тут такі камні, що я стрибками там, ну... А, все. Стрибками я і зробив те, що хотів. Я не знаю, я правильно роблю, неправильно, ну... Я зміг вибратися наверх, мене це вже... І там люди ходять. Мене це, короче, вже все, ну... удовлетворяє. Мені вже це вже нравиться, що... Тут можна по камнях, як Skyrim, знаєш, типу, пішов по камнях зразу навпростець. Так, там один є. Де в нас ще є? Там, даже, кстати, є красні бочки, які взриваються. Це хорошо. Давай отмітим всіх, кого я побачив. Там вдалі є. Ні, давай всіх отмітимо, а потім будемо чекати появлення, щоб я вже був готовий до того, що мене можуть откуда-то замітити, де-то откуда-то з якоїсь сторони стріляти по мені. Я знав, що в мене там отмічений вже враг, і я його не шукаю, а сразу просто пам'ятки знаходжу за ничкою, де він там буде откуда стріляти. І буду спокійно їх вистрілювати, якщо вдруг щось піде не по плану. Тут сразу нажать, щоб є, і ждати до появлення. Давай. Copy. Get comfy. I'll keep you informed. Ждемо до появлення і попробуємо цей зайців вбити. Я запасів немного времени. Используй прицел для контроля. Multiple tangos in the vicinity. Так, так, мені інтересно, як я можу лягти? Лягти, лягти. Як лягти? Ага, осо. Просто треба було держати кнопку. Так, що це я дивлюся? Вижу міномет. А, то есть мені треба його устранити так, щоб другі не замітили, да? Бонус не піднімайте тривогу. Попробуй. О, снайпер є. They're all well trained and dangerous bastards. It may be a good idea to take him down before the situation gets hot. Your call. То есть, чим раніше я сніму снайпера, тим лучше, потому що надо дивитися за всім. Ну, тут происходит. I think I got him. The guy looks like Kovac. Fits the description. Waiting for confirmation. Confirmed. It's Kovac. Ні, треба снайпера убрати, тому що мене смішає. Блін, я щось, короче, протупив з вітром, і весом, і дальністю. Ну ладно, що вже вийшло? Так, особливо, по-моєму, на тачки під'їжджають. Нічого собі вони вилазять так різко, дерзко. А кого надо порахувати? Типа противник, вам придется столкнуться с разными типами противников, чтобы вам было проще планировать свои действия. Противники будут отмечены различными. Кого надо грохнуть от этого?
А их обоих, да? У объекта. Это было дуже просто. Вони були возле бочки, це ми, короче, мені зробили поблажку таку. Більше все. Кинуть зону операції. Окей, ходимо сюди. Давай візьмемо якусь пушку. А, в мене ж немає автомата. Надо взяти автомат, бо тому що в случае таких оце буде ситуація, що я буду утікати з точки, де стріляв. І мене будуть десь окружати враги, щоб я мог стріляти з якогось карабіна, автомата, і не було в мене цього лука, який мене може підвести. Бо я не маю боєприпасів. Все, задання виконано. Два зайця. Непогано. Two kills confirmed, Lodestar. Was touch and go until I got a clean sight line. Good job. Eyes like a hawk. Thanks. Think I should earn a little leeway. Intel reports a couple of sightings of Robert. John. He's my brother. Request denied, soldier. He's not in our deck of cards. I know. You cool with that? Yeah, I'm cool. Keep focused, John. You've got enough trouble directly ahead. We've got a ghost presence in the safe house. Movement detectors are throwing up shadows. How many? Could be three or four. An ambush? Or a raid. Could be that location is blown. Fuck. We've got a big weapons cache, maps, recent intel. Get over there, but be careful. They gotta know you're coming. Good. Never been afraid of ghosts. Out. Короче, у нас появляется как раз новое задание. Да, опять будет, наверное, идти до ноутбука. Ну, я думаю, будет в следующей серии. Раз уже по серийному и стримом. Стримом я, наверное, больше робив бы. И длиннейшие какие-то серии. Ну, видосом я буду делать, наверное, по одной миссии каждой серии. Я думаю, будет более удобно. Все, до следующей серии. Спасибо за лайкос, не забудь его поставить и подписаться. Спасибо за просмотр.